санти в бігах. У Європі відбулися численні забіги в костюмах святих Миколаїв. Це доброчинні акції, кожен учасник сплачує внесок. Найбільший забіг влаштували в Мадриді. Тут дало ногам волю 7 тисяч сант. Гроші з акції підуть на дослідження в царині онкології та поміч людям із цією хворобою. Бігали і данці в Копенгагені. Внески учасників підуть на закупівлю подарунків дітям із бідних родин. Дуже важко бути помічником Санти, однак ще важче бути частиною родини, яка не може провести Різдво у справжній святковій атмосфері. Ми живемо в заможній Данії, однак багато людей зіштовхнулися із проблемами цього Різдва і не можуть зробити своїм дітям дарунки, тож ми їм допоможемо. Понад 1000 сант пробігло і в німецькому Міхендольфі. Тут дистанція була найбільшою – 10 кілометрів.